на верность народу Украины. В присутствии президента Владимира Зеленского принесли присягу 232 новоназначенных судьи. Их миссия, по словам главы государства, укрепить уровень доверия украинцев к судебной системе. Я, вступаючи на посаду судьи, урочисто присягаю украинскому народу безсторонньо, неупереджено, незалежно, справедливо здійснювати повноваження та виконувати обов'язки судді. Ваша місія – бути вартовими саме об'єктивності, неупередженості, чесності, верховенства права та рівності всіх, всіх перед законом. Я вірю, що саме ці принципи ви будете захищати завжди, захищати щоразу під час юридичних битв сторін у правовому полі.